Ассаляму алейкум. Мы продолжаем говорить на общественно-политические темы с крымскими татарами. И сегодня будем говорить с Тамилой Ташевой, представительницей президента в Автономной Республике Крым и городе Севастополе, соосновательницей правозащитной организации «Крымсос», экс-журналисткой, если можно так сказать, если можно, или можно продолжать совсем говорить, журналисткой, пиарщицей и гражданской активисткой. Сегодня и завтра будут продолжаться будет саммит НАТО в Вильнюсе, и хотели бы начать с того, какие ожидания у представителя президента. Ну, я думаю, що очікування в усіх однакові. Звичайно, що ми хочемо почути чіткий політичний сигнал для України, що ми вступимо в НАТО одразу після завершення війни. Я дуже сподіваюся, що ми почуємо такий чіткий політичний сигнал і запрошення України до НАТО вже на Вільнюському саміті. Я сподіваюся, що дійсно всі країни-партнери почують сигнали і від України теж, і дійсно наші військові дуже чекають цього. Це дуже важливо на тлі того, що відбуваються контрнаступальні дії для кожного військового, який би почув відповідь від НАТО, чітке да і запрошення до НАТО. Я думаю, що спонукало би їх до ще більшої боротьби. Ну, тут уже президент Украины прокомментировал, зачитаю несколько строчек из его поста в Твиттере. Беспрецедентно и абсурдно, коли немає жодних часових рамок і для завершення, і для членства України, і коли натомість додається якесь дивне формулювання про умови навіть для запрошення України. Невизначеність – це слабкість. Я відверто обговорю це на саміті. І какие мысли по поводу возможной заморозки, в том числе возможной деоккупации Крыма? Ми про це не говоримо, що означає заморозка. Президент, коли виступав 28 червня перед українським парламентом і, власне, представляв перші образи української доктрини, він чітко сказав, що будь-які заморожені конфлікти, вони ведуть до ще більших жертв, тому жодної заморозки конфлікту, лише до окупації території півострова, де окупація абсолютно інших територій, їх, да, Донецької, Луганської областей, тимчасово окупованих районів Херсонщини, Запоріжжя, Запорізької області і так далі. Тому ні, якби, і президент ж після того давав багато інших інтерв'ю, і до того говорив про те, що жодних територіальних поступок бути не може. Перемога, вірніше, завершення війни без звільнення території не може бути, і це тоді не буде перемога. І саме тому ми говоримо про цей справедливий мир для нас. Справедливий мир є, коли ми повернемо всіх старих території. Тому, ну, я тут не бачу зовсім і в темі з НАТО і так далі жодних питань, які би були пов'язані з заморозкою конфлікту. Ні в коїм разі. Ну, мы помним стамбульские переговоры в марте 22 года, когда речь шла о 15 лет аренды Крыма, что-то наподобие такого, и в переговорной группе был Рустам Умеров, Мустафа Джумилев, которые тоже говорили об этом, заявляли. Такое немного ажиотаж вызвало, как минимум, в социальных сетях, если вы помните. И дивным образом через год Лукашенко практически повторяет то же самое, что было в марте 22 года. Ну, я не планую, дивіться, коментувати те, що говорить пан Лукашенко, да, незаконно обраний президент Республіки Білорусь, взагалі коментувати те, що було рік тому, звісно, що можна, да, але я не бачу в цьому ніякого сенсу. Ще раз, вищі політичні особи держави, відповідно президент України, да, який відповідає за зовнішню політику, власне, за внутрішню політику так само і є верховним головнокомандувачем, неодноразово в різних формах говорить, що замороженого конфлікту не може бути.
це апріорі. Що апріорі ми повертаємо абсолютно всі наші території у міжнародно визнаних кордонах України, що ми зараз здійснюємо дії контрнаступальні, що, скоріш за все, територія Криму буде повернута так військовим шляхом з використання політико-дипломатичних елементів, що Україна зараз працює над тим, щоб розробити заходи з реінтеграції, тобто показати нашим громадянам в Криму, в тому числі кримським татарам або партнерам за кордоном, а як же ми бачимо Крим повоєнний, да, після його звільнення, після деокупації, як ми його бачимо в економічному плані, індустріальному плані, як ми бачимо в сфері гуманітарної політики, да, що ми будемо робити в сфері освіти, що ми будемо в сфері етнонаціональної політики робити і так далі. Всі ці образи ми готуємо, ми як уряд, ми як вертикаль президента і так далі. Які ще мають бути сигнали, я дуже перепрошую, від українського президента і від української влади, щоб ми почули чітко це і для себе це усвідомили і не коментували будь-які заяви країни, яка грає на стороні агресора. Одна справа, ще коментувати слова Байдена або коментувати слова там, не знаю, якихось депутатів того чи іншого парламенту за кордоном, інша справа коментувати слова якби Лукашенка. Мені абсолютно байдуже, що ж говорить Лукашенко, його думка точно не буде сприйнято. У нас вже достатньо, вибачте, але мирних планів Бразилії, Індії, Африканського Союзу, Китаю і ще, напевно, що з'являється ряд інших планів. І єдиний план мирний, який може бути, це може бути лише український мирний план, базований на українській формулі миру, де першим пунктом чи одним з основних пунктів є питання територіальної цілісності української держави. Можу впевнено говорити, що ми ніколи не підемо на жодні територіальні поступки і замороження конфлікту. Раді членства НАТО в тому числі? Раді членства НАТО в тому числі. Президент про це неодноразово говорив вже, тому будь-які заяви того чи іншого політика за кордоном, будь-які апеди, так звані, да, колонки з думкою, які висловлюються там, не знаю, тим самим Фукуямою там, і так далі, ми не збираємось брати до уваги. Хорошо, давайте тогда поговорим про готовность Украины к деоккупации. Вы занимаетесь этим, разработкой разных концепций уже длительное время. Возможно, с появлением вас в представительстве это стало больше обсуждаться публично. Вы как бы задали тон для того, чтобы это максимально выходило в пространство общественности. Насколько, по-вашему, на сегодняшний день Украина готова к деоккупации? Расскажите, что, на ваш взгляд, уже готово в принципе? Ну, частина речей є готова, частина речей тільки в форматі концептуальних і стратегічних документів. Що важливо відзначити, да, що в ще 21-му році ми прийняли стратегію деокупації та реінтеграції. До неї можна там прискіпливо ставитись, да, або там критикувати і так далі, але це документ, який є візійним, які, знову ж таки, закладає підвалини того, яким чином ми звільнятимемо територію, яким чином будемо реінтегрувати. Власне, там закладені кілька важливих елементів, в тому числі щодо деокупації, що ми звільняємо територію різними шляхами. Пріоритетним був названий політико-дипломатичний шлях. Ми розуміємо, що після початку повномасштабного вторгнення це потребує певних змін, коригувань, тому ми зараз працюємо над тим, щоб внести зміну у цю стратегію. Але окрім цієї стратегії, ми спільно з різними міністерствами, з Офісом Президента, з експертним середовищем напрацьовували такі собі першочергові кроки після деокупації. Тобто реінтеграційні. Вони не пов'язані з стабілізацією ситуації, тому що ми не є органом безпеки, вони, відповідно, все, що
стосується стабілізації, тобто фактично перших там умовних 30 днів, воно, звичайно, що буде за Міністерство внутрішніх справ, да, за там Нацполіцію, за військовими і так далі. Тому що там, якщо подивитися на звільнені, наприклад, Херсон або на звільнені райони окремі Харківщини, да, то ми бачимо, як це буває, коли росіяни в тому числі знищували інфраструктуру, і нам потрібно було відбудовувати фактично з нуля. Да. Тобто це мобільний зв'язок, це звичайно, що інтернет-зв'язок, це система оповіщення, це там медичне забезпечення, там і так далі. Я дуже сподіваюся, що з Кримом в нас буде дещо інакша ситуація, що відходячі російські війська не будуть знищувати все на своєму шляху, але сценарії можуть бути різними. Тому достеменно сказати, що буде при звільненні території, звісно, що ми не можемо. Тому розглядаються, звісно, що різні сценарії. Але коли ми говоримо вже про дії, які потрібні після умовних 30 днів, да, то це ряд дій, які нам потрібно зробити. Звісно, що це повернути Крим українську владу. Що мається на увазі? Да? Тобто протягом 2014 року по 2023 рік в нас немає української влади в Криму, якби зовсім. Да? Деякі органи працюють в екзилі, як, наприклад, наше представництво, там переміщені правоохоронні органи або органи правосуддя, це, наприклад, прокуратура Автономної Республіки Крим. Але ні Ради міністрів Криму, ні Ради Верховної Ради Криму, тобто народних обраних представників, їх немає. Да? Відповідно, нам з нуля потрібно це все відбудовувати. Що буде відбудовувати? Спочатку це буде, звісно, що військова адміністрація. А як має виглядати військова адміністрація? Взагалі військова адміністрація, вона відбудовується або створюється на базі існуючих органів місцевого самоврядування, тобто на базі обласних адміністрацій, районних адміністрацій. Тому там, звісно, що є там певні відділи, які відповідають за освіту, які відповідають за там, не знаю, молодь, які відповідають за охорону здоров'я там, і так далі. Тому це все треба з нуля будувати. А хто буде працювати в цих якби органах? Ми над цим теж якби задумувалися. Ми порахували, яка кількість людей потрібна. Ми почали вже зараз і запустили, якщо говорити про що зроблено, це важливий був крок створення кадрового резерву або резерву відновлення, тобто тих людей, які після звільнення території можуть поїхати і працювати в українських органах якби влади. Паралельно з цим їх потрібно вже навчати цих людей. Тобто це стабілізація ситуації, це Україна Криму, яка відновлюється. Звісно, що це ряд питань, які пов'язані з документами, які приймалися в Криму, нам потрібно якимось чином верифіковувати. Я думаю, що наших людей в Криму це теж турбує. Да? Що буде з майном, що буде з паспортними документами, що буде з документами про інвалідність, там, не знаю, про встановлення давайте, і так далі. Якщо можна, прошу прощення, що перебиваю, щоб ми віддельно вот, по шагам обсудили вот эти моменты. Относительно того количества возможных госслужащих, которые будут работать и которые сейчас проходят обучение. Давайте чуть коснемся этой темы. Если не ошибаюсь, то в некоторых телеграм-каналах и уже сама Верещук заявляла о более 350 заявок, которые были поданы. И тут такой вопрос, какие критерии отбора вообще существует для вот госслужащих в Криму? Ну, я не знаю, чи сама Верещук, чи не сама Верещук, да? Це речі, які робиться українським урядом, представництвом президента, Національним агентством державної служби, тобто це не створення кадрового резерву, це не про навчання спочатку, да? Це треба відокремити реєстр, тобто люди, які або є працівниками і працюють на державній службі, вже державні службовці, да, госслужачі, або це люди, які хочуть піти працювати на державу.
Це можуть бути журналісти, це можуть бути там, можливо, в бізнесі люди, які працювали, хочуть щось зробити для держави. Відповідно, вони можуть подати свою анкету до реєстру відновлення або реєстру працівників на відновлених деокупованих територіях. За тиждень лише, це всього був тиждень початку експериментального проєкту, дійсно подало там 340 чи 380 анкет, я вже не пам'ятаю точно, так? Вчора ми робили прес-конференцію. І, власне, 80% людей, які подалися до цього реєстру, це є ті, хто хочуть їхати в Крим, 80%. Вся решта розподіляється на Запорізьку, Херсонську, Донецьку, Луганську, якби, області. Тому запит ми бачимо, що достатньо великий. Це без інформаційної кампанії широкої, це просто тому, що ми по соціальних мережах себе написали про це, і люди почали подавати свої анкети. Хто туди може податися? Туди може податися людина, яка має базову освіту, наприклад, бакалавра, да? Базову вищу. Це людина, яка має громадянство України, і це можуть бути абсолютно і до 65 років, тобто до граничного пенсійного віку. І це можуть бути абсолютно різні спеціальності. Це може бути і IT-сфера, це може бути сфера і там юридична, тобто правознавство, якби економіка, тому що люди потрібні будуть абсолютно різні в різних галузях. Відповідно, коли людина заповнює анкету і спробуйте самі заповнити, подивіться просто, як воно виглядає. Там це такий випадаючий список, де можна вибрати фактично сферу, можна вибрати область, яку ти хочеш якби їхати. Це перша складова, тобто це просто реєстр, да, якщо говорити. Яким чином буде працювати? Після того, як ми звільняємо територію Криму, там буде призначений голова військової адміністрації, да, або голови військових адміністрацій районів. І цей голова районної військової адміністрації, він говорить з керівником там Національного агентства державної служби, на базі якого це зроблений реєстр. Мені потрібно 5 юристів, мені потрібно 3 там економісти умовно, мені потрібно там 1 айтішник, який там налагодить роботу, або 2 айтішники, все. Заходять в базу, роблять вигрузку осіб, які хотіли працювати в Криму по таких критеріях, дається йому, цьому керівнику військової адміністрації. Все. Механіка абсолютно якби проста. Звісно, що далеко не кожен може потрапити. Там є принаймні базовий рівень знань, які потрібно показати. Да? Знань української мови, законодавства, принаймні база, мотивація, мотивувальний лист. І після цього людину зараховують до кадрового резерву. А окремо є питання навчання. Тобто є люди, які вирішили туди їхати, і звісно, що їх потрібно прогнати, умовно кажучи, через хоча б короткий курс знань щодо Криму. Зрозуміло, що в Криму є там специфіка, бо урядування інше було до 2014 року, бо це Автономна Республіка Крим і місто Севастополь. І інше питання – це питання присутності там, наприклад, корінних народів, про які історію, про яких треба знати, да, для тому, що вони будуть ті люди всі, працювати на звільненому Криму. Вони мають розуміти, а хто такі корінні народи, а чому це корінні народи, що це за конкретні корінні народи, які там історичні, там я не знаю, порушення були щодо них, що нам потрібно відновити в плані там мови, культури там і так далі. А яка специфіка кримської економіки? Це теж потрібно знати, коли ви туди їдете. Тому ми розробили таку академічну програму, дві академічні програми, одна для очників, інша для заочників на базі університету Шевченка. Це розроблена за нашим замовленням була для університету Шевченка така програма. Її вже можна буде вступати в восени. Вона поки що не має великої кількості бюджетних місць. Там на заочку це 30-35 місць, на очку здається так само. Але в будь-якому випадку ми розуміємо, що конкурс буде великий, і ми будемо ще шукати додаткові ресурси, розширювати це. Але це тільки один з блоків питань, над яким ми
власне працювали. Я вже говорила про верифікацію документів. Це окремий блок питань. Ми затрагивали тему также, що в соцсетях недавно тему колаборації. Наприклад, обсуждались серед многих журналістів в телеграм-чатах, не знаю, следите ли ви, про такого персонажа, как Сейран Мамбетов, который был генеральным директором телеканала «Милет». Вот конкретный пример. И по заявлению нескольких источников, он выехал сначала в Ирландию по украинским документам, потом оказался в США, недавно был замечен в штате. В штате Орландо, кажется, если я не ошибаюсь. И там на празднование одного праздника выступал с обращением к крымским татарам, то есть человек использовал украинские документы, и вот конкретный пример. Кто-то отвечал на такие как бы закидывания со стороны людей негодующих, что а есть вот операторы, там просто люди, которые какие-то технические работы выполняли, не занимали конкретных руководящих должностей на пропагандистском телеканале «Милет». Может быть, и к ним не стоит так относиться. Но вот, к примеру, Сейран Мамбетов, гендиректор «Милета», выехал по украинским документам. Какая-то реакция представительства президента может быть на этот счет? Потому что все-таки он использует документы государства, и может как-то их можно аннулировать, отозвать или что-то придумать на этот счет. И в будущем, что ждет в Крыму таких людей? Так, так. Дивіться, Еміль, ви ж працювали в державній структурі, да, і розумієте, що представник держави, державний чиновник або державна структура має працювати згідно норм закону, Конституції України і так далі. Да? Думаю, вам це пояснювати не треба, і слухачам, я думаю, теж. А, і чому я на це посилаюся, власне? Питання, які стосуються притягнення до відповідальності, вони стосуються, ви ж знаєте, яких органів, правда ж? Явно не представництво і на мандату представництва. Відповідно, коли ми говоримо про притягнення до відповідальності, там має бути склад злочину, має бути розслідування, вина має бути доказана, да, і потім вже мають бути вчинені певні дії. Відкликати документи і так далі, це потрібно говорити з міграційною службою, да, потрібно говорити з правоохоронними органами. Просто так позбавити громадянство України жодного громадянина без рішення суду ми не можемо. Або особистої заяви, або там, не знаю, можливо, санкцій, і відповідно потім певних рішень, але знову ж таки це мають бути правові рішення. Да? Тому, коли ми говоримо про колаборантів, да, і про цього пана, зокрема, якщо він працював в управлінській вертикалі, він був управлінцем, якщо він був управлінцем, якщо він здійснював злочини пропаганди, то однозначно така особа має бути притягнена до відповідальності. На жаль, в нас доступу до цієї особи, в нас, я маю на увазі, як правоохоронної системи, якби немає. Да? Там, ми не можемо раптом взяти і схопити його десь в штаті Орландо, да, або місті. Да, город Орландо, тому... штат Флорида, да, зараз уточню. Да, штат Флорида. Тому это к прокуратуре, правильно? Эти вопросы. Я имею в виду, что какая-то реакция, да, на так. этот счет от представителя президента. Ну, у нас как, у нас сначала я, реакция я... появляется, а потом реагирует. Эмиль, давай я сформулирую по-другому вопрос. Вообще есть какой-то критерий того, кого считать коллаборантом в Крыму? От, дякую дуже, Муслім, тому що я би не говорила про якихось конкретних чесно осіб, і я як представник президента, вибачте дуже, але не буду реагувати на те, що така особа поїхала, і коментувати його дії. Для цього є правоохоронні органи, і вони мають вчиняти ті чи інші дії. Але ми, як держава, звісно, що своє бачення щодо того, а хто є особою, яка задіяна в колабораційну діяльність,
звісно, що окреслили, і взагалі такі норми вже прописані в українському законодавстві. В українському законодавстві є стаття 111 прим. 1 Кримінального кодексу України, яка вже сказала, хто є колаборантами. Питання в тому, що ця стаття, і я вже неодноразово про це говорила, і в тому числі говорила про це правоохоронним органам, вона не враховує умов триваючої окупації. Фактично, якщо подивитися на цю статтю, будь-яка комунікація з окупаційними адміністраціями в Криму або на інших територіях, так, будуть прирівнені до колабораційної діяльності. А ми вважаємо, що це не є правильним. До відповідальності мають бути притягнені ті, хто дійсно здійснювали злочини, хто брав участь і активно впроваджував окупаційне законодавство, хто працював на топ-посадах в окупаційних органах, хто дійсно здійснював злочини пропаганди ненависті і так далі, однозначно мають притягнуті бути до відповідальності. Це військові, однозначно, це судді, однозначно, тому що всі вони зрадили присязі. Так, це люди, які розбазарювали, вибачте, природні багатства України. Такі люди, звісно, що вони попадуть під відповідальність. Решта осіб, які, наприклад, вели бізнес в Криму, не працюючи на окупаційній адміністрації, так вони зареєстрували своє підприємство згідно російського законодавства. Ми маємо розуміти, що без реєстрації вони би не змогли цей бізнес вести в Криму. А вони сплачували податки, знову ж таки, да, якщо подивитись на чинне законодавство, вони будуть нести відповідальність. Але якби ми зараз працюємо над тим, щоб внести ці зміни, ми не будемо влаштовувати полювання на відьоми, притягати всіх до відповідальності ні в коїм разі. Але такі особи, як його Сіран Мамбетов, вони точно здійснювали такі злочини. Всі це розуміють. Якщо вони потраплять до рук українських правоохоронних органів, їм точно буде що сказати. Це однозначно. Это такое обращение Сирана Мамбетову. Вы должны понимать, Тамила Ханум, почему мы задаем такие вопросы. Есть несколько телеграм-чатов, в которых сидят активно крымские татары. Один из телеграм-чатов называется Курушув, другой — Инициатива-чат. И периодически, время от времени, там появляются, скажем, тезисы от представителей крымских татар, проживающих на материковой части Украины, что те, кто находится в Крыму, все будут поддаваться фильтрации. С какой со стороны крымских татар, проживающих в Крыму, появляется паника, вопросы о том, кто должен быть первый под таким фильтрационным действием и так далее. Мы хотели от вас услышать, кто, во-первых, занимается этим в первую очередь, потому что, понятное дело, многие из своего либо нежелания, либо, я не знаю, долгого непроживания в украинском правовом поле забывают, кто и за что ответственен, поэтому мы хотели сначала адресовать этот вопрос вам, чтобы вы показали, кто непосредственно как бы должен заниматься этими делами. Вот. А продолжая... Правоохранительные органы, только так. Ну, мы, дивіться, мы правова держава. Не можна виносити якісь рішення або агульно когось в чомусь обвинувачувати, так, без того, щоб не була доказана вина такої особи. І я не про цього пана, про якого ви згадуєте. Так. Таких, на жаль, панів дуже багато. Кожен з кримських татар, як продовжують проживати в Криму, як і так і ті, хто виїхали колись з Криму, або в 2014 році, або як я не можу їхати в Крим через мою діяльність, починаючи ще з 2014 року, починаючи ще з Кримсос. Так? Ми маємо всім, я думаю, що кожен з цих список людей, які ми точно знаємо, що були зрадниками, а зрадниками вони є принаймні з тої причини, що Росія, яка століттями знищувала кримських татар, не можна забувати, що це відбувалося, і йти працювати, і цілувати ноги або зади, вибачте на слові, таким людям,
Це є злочином проти свого народу. Це називається, такі люди називаються манкуртами, інакше їх не назвеш. І тому так, є правові інструменти, да, значно, є правові інструменти. І ми, як правова держава, і я, представник держави, маю про це говорити. Але є, якби, але є, ти просто як людина, да, говориш, що я про тебе пам'ятаю, і я про тебе повідомлю, умовно кажучи, українській державі. Звісно, що окрім притягнення до кримінальної відповідальності є різні інші елементи. Я про це ж не договорила. Да? Є статті по колабораційному. Однозначно, ті категорії, про які я сказала, вони точно не будуть звільнені до відповідальності. Це не сотні тисяч, це кілька десятків тисяч, правда, людей, які працювали на тому. Посади, зрадили присязі, здійснювали воєнні злочини, здійснювали злочини по переслідуванню Нарімана Джелялова, Сергія Мустафаєва, решта політв'язнів, вони підпадуть під кримінальну відповідальність. Але є люди, які пішли працювати в окупаційній адміністрації, які працювали на нових ланках, які не приймали управлінських рішень, да? Але вони працювали в цих органах. На нашу думку, їх не треба кримінально переслідувати, але їх потрібно люструвати. Це абсолютно нормальна норма, яка використовувалась в країнах Балтійських, в країнах, наприклад, таких як Німеччина, в Східній Німеччині, коли люстрували тих, хто працював на штазі. Да, і це було в Грузії навіть до нещодавнього періоду. Тобто ти не можеш обіймати посаду, поки ти не пройдеш перевірку, поки не пройдеш перекваліфікації, поки не пройде певний час твого когнітивного розмінування, як ми говоримо тепер, да? Тобто це звільнення розуму від всіх російських, рашистських наративів. Да? До того моменту однозначно ти не будеш допущений до роботи в державних органах або до роботи в школі. Вибачте, але купа людей, які працювали і викладали історію Росії, де кримських татар не існувало, да? Де кримські татари були злочинцями, де кримські татари були зрадниками під час Другої світової війни, і саме тому їх депортували. Ну, ви розумієте, що я цитую, да? Відповідно, як до них ставитись? Звісно, що ми таких вчителів не можемо допустити до навчання наших же дітей. Якби, ну, я маю безліч контактів, я постійно спілкуюся, я бачу, що з нашими дітьми роблять там, і кримських з кримськими татарами в тому числі. Камила Ханов, ви готові к тому, чтобы мы слово Сатхан и Бойсунган немножко переиначили внутри крымско-татарского народа и пропагандистов начали называть работниками Манкурт ТВ, а тех, кто участвовал в общественно-политической жизни, их называть членами Манкурт Берлига? Хорошая идея, Муслим. Вполне возможно, я бы поддержала. Хорошо, давайте тогда продолжим. Я бы хотел немножко вернуться на несколько тем, которые вы затронули до этого, на тему Верховной Рады Крыма и Совета Министров Крыма. Как это будет происходить, скажем, формирование нового кабинета министров? Это сразу президент будет назначать или будут проходить выборы? Как это будет выглядеть? Вибори найближчий час не будуть проведені в Криму. Ви ж маєте розуміти, що згідно стандартів ОБСЄ не можна проводити вибори там, де не забезпечена безпека, вибачте за тавтологію, да, немає свободи совісті і свободи ЗМІ. Тобто, коли люди жили тривалий час в умовах пропаганди. Да. Тобто, поки не будуть забезпечені базові стандарти для виборчого процесу, взагалі волевиявлення людей, ми цього робити не можемо. Тому, коли ми говоримо про відновлення української влади в Криму, ми говоримо лише про військові адміністрації поки що. Тому що під час воєнного стану, якщо подивитися на українське законодавство, єдина форма існування державних органів – це є військова адміністрація. Так, можна через деякий час, після, наприклад, переходу від воєнного стану до надзвичайного,
надзвичайного стану, то може бути, припустімо, створення військово-цивільної адміністрації. Що таке військово-цивільна адміністрація? Це значить участь громадян цивільних в уже прийнятті рішень, тому що війна – це війна, це зовсім інший тип управління. Він не може бути таким, як в умовах звичайного невоєнного, да, періоду. Тому спочатку там не буде, звісно, що існувати ні кабінети міністрів, звичайно, що там не буде існувати Верховної Ради, парламенту Криму, ніяк. Да? І, в принципі, повноважень як таких у депутатів парламенту зараз немає в Криму, вона фактично розпущена, да? Ради міністрів там теж немає і так далі. Тому це абсолютно з нуля буде створена військова адміністрація. На базі чого буде створена військова адміністрація? Сорі, це дуже складні такі матерії, не знаю, чи ні, якби ваші слухачі, да, це розуміють. Вона Ну, має давайте створена спробуємо. бути лише на базі існуючих органів. Наприклад, коли створювали у Львові Львівську військову адміністрацію, вона створювалась на базі обласної адміністрації або там певного району і так далі. В Криму Как цих в нашем районів зараз случае, немає. да. В нашому случаї нам треба з нуля створювати юридично створювати нові органи. Тобто нам з нуля треба буде військову адміністрацію. Для цього потрібно буде зміни до законодавства розробити. Ми вже розробили і до законодавства про військові адміністрації, і щодо районування, тобто поділу на райони і на об'єднані територіальні громади. Тобто ці зміни ми підготували вже. Ми сподіваємося, що найближчим часом ми зможемо це зробити. І, власне, Як должно быть спочатку голосование? буде Примерное голосование. це голосування народних депутатів, це голосування змін до законодавства, а потім вже такі адміністрації будуть, це юридичні особи мають бути, спочатку створюють юридичні особи, а потім вже президент призначає керівників військових адміністрацій. А когда І примерно в тому будет числі. голосование за изменения? Ну, поки що не знаю, ми його ще не зареєстрували, він вже готовий, і зараз думаємо, хто буде суб'єктом подання ініціативи законодавчої, але якби в цьому році ми це однозначно зробимо. Повторюсь, ми готуємось до звільнення території. Ми не просто сидимо, б'ємо байдик і чекаємо, поки українська армія звільнить територію. Ні. Ми готуємо абсолютно всі рішення. Тому поки що ми не говоримо про персоналії. Там умовний Муслім Умєров не говорить, що він буде керівником зараз військової адміністрації. Да? Поки що про персоналі не йде мова. Спочатку нам потрібно створити юридичну, спочатку створити можливість створення інфраструктури, потім створити і юридичні особи, да? А потім вже говорити про пошук людей, які можуть йти ставати керівниками військових адміністрацій, в тому числі військової адміністрації республіканського рівня. На даний момент такої можливості немає в українському законодавстві, тому що в нас тільки обласні військові адміністрації, а кримської якби немає. Тому це теж потребує певних змін до законодавства. Примерно, по-вашому, для изменения всех необходимых законов и формирования команды, какое время необходимо? Ну, то ж це паралельні процеси. Це ж не так, що ми один зробили крок, потім там інший робимо. Це все паралельно йде і ряд законопроєктів, які вже зареєстровані, наприклад, да? Там по які стосуються певних документів по народженню, по смерті там і так далі. Це дуже важливо. Є речі, які знову ж таки пов'язані там з кадровими резервами, академічними програмами і так далі. Це формування команди Криму. Є ну, цілий пакет виходить законодавчих змін, тобто законів, які треба Верховній Раді буде прийняти. І це залежить від ну, волі народних обранців. Я кажу, що ми зараз над цим працюємо, шукаємо народних депутатів, які будуть реєструвати це в українському парламенті, або це, можливо, буде все ж таки кабмінський законопроект. Але це те, що ми умовно візуалізували вже як рамку. Бо як будуються бізнес-процеси, да? Ми
дивимося, як на бізнес певний процес. Є ідея певного процесу. Та після того, як ти формував візію, ти маєш переходити вже на екшн план, та тобто план дій. План дій має складатися з дуже конкретних кроків, з відповідальних осіб, ресурсу, які на це потрібен, там і так далі. Та? Тобто, якщо ми зараз візуалізували ряд кроків, які потрібно в першу чергу зробити, я говорила, що це і питання відновлення української влади, це і верифікація документів всіх правочинних судових рішень і так далі, це питання, які пов'язані з притягненням до відповідальності за колабораціонізм, злочини щодо основ безпеки, оборони, і в тому числі формування засад люстрації амністії, і відповідно тут є купа речей, які потрібно зробити, да? Це питання, які пов'язані з російськими громадянами, да, які приїхали в Крим незаконно і проживають в Криму. Єдине рішення, яке в нас є, це видворення російських громадян, тобто тих, хто має російське громадянство набути ще до 2014 року, і які приїхали в Крим після 2014 року. Тобто такі рішення, да, в нас вже є законодавча рамка нині діюча, але певні зміни інфраструктури для цього потрібно створити, щоб швидко приймати такі рішення індивідуальні щодо таких російських громадян, які би мали би виїжджати з Криму. Тому що такі особи, як Сіран Мамбета, да, вони побігли якби в Криму самі, і ми поки що до них не маємо доступу, да, щоб притягнути до відповідальності. Я сподіваюся, що такі манкурти, українські манкурти, менше роботи, якби було. Але ключове, щоб поїхали російські громадяни, які точно не чекають в Криму після звільнення території. Да? Є там цей блок питань, є блок, пов'язаний з майном і так далі. І от усі ці дії, про які я говорю, да, широкими такими мазками, їх потрібно потім розділити на вже конкретні кроки, які будуть підкріплені конкретним законодавством або актом Кабінету міністрів, або указом президента, там і так далі. Тобто це не процес, який робиться один за одним. Да, звісно, що є деякі речі, які мають один за одним іти, але, в принципі, це комплекс питань, які йдуть паралельно. Тобто ми розробляли, наприклад, законопроект про статус кримсько-татарського народу. Та поки що ми ще його не зареєстрували, він там знаходиться на експертизі в міжнародних організацій, але це не означає, що ми робили тільки цей законопроект, розробляли, але не займалися іншим. Та? Тобто паралельно з тим, якби інші люди займалися там розробкою законопроекту щодо процедури адміністративної щодо отримання там якихось документів. Та? Тому це все паралельні процеси. Ну, бывает так, что бизнес-планы, как вы привели пример, имеют тоже какие-то риски, и это тоже нужно учитывать. На случай затягивания оккупации, какой, есть ли какой-то план? Потому что может быть все что угодно, и никто гарантии каких-то дать не может. То есть это может затянуться и на несколько лет. То есть любой сценарий возможен. Какой тогда план действий и представительства президента, если в случае будет все подготовлено о всех сферах, которые вы назвали, будет все готово, но до Крыма так и очередь не дойдет? Ну, до Крыма очередь в любом случае дойдет, еще раз, мы будем освобождать территории Крыма, потому что победы для Украины не будет без освобождения Крыма, справедливого мира без освобождения Крыма также не будет. Крым – это исторически территория крымских татар и украинского независимого государства. Есть международно признанные границы 91 года, да, поэтому очередь до Крыма дойдет. Вопрос только в том, или это будет в очень ближайшей перспективе,
или чуть более отдаленной перспективе. Поэтому готовиться к освобождению Крыма необходимо уже сейчас. Мало того, я понимаю, насколько многие действия являются запоздавшими. И дело не в том, что там это наша команда запоздавшая. Я не люблю вспоминать попередники, да, но я считаю, что до 2019 года, до прихода и нашей команды, и в первую очередь, конечно же, президента Зеленского на пост главы государства, для Крыма, к большому сожалению, делалось мало. Не было ни стратегии деоккупации, не было ни закона про коренные народы, не было ни Крымской платформы, не было ряда очень важных указов, которые принимались президентом и так далее, и так далее. Я таких примеров могу приводить много. Да? Поэтому мы сейчас в том числе надолуживаем, да, то, что мы не делали с 2014 по 2019 год. Поэтому, да, риски есть, рисков очень много. Реинтеграция не будет простой. Мы все это прекрасно понимаем. Это очень сложный процесс. В среднем, если говорить о том, что о подходах к реинтеграции, то один год оккупации нужно умножать на два. Да? Фактически восстановление Крыма, даже если он инфраструктурно не будет уничтожен, да, или поврежден и так далее, работа с ментальностью людей, когнитивной деоккупацией людей, работа с мозгами людей, это будет самое сложное. Работа с примирением, когда те люди, которые уехали из Крыма в 2014 году, и те, которые остались в Крыму, мы живем в несколько параллельных реальностях. Да? Даже те люди, которые уехали потом из Украины во время полномасштабного вторжения и не возвращаются, да, и не живут в условиях ежедневных перемен в Киеве, к примеру, Львове и так далее, уже по-другому чувствуют, да, потому что далека ты переживаешь и так далее, внутри этой ситуации ты чувствуешь себя иначе. Поэтому, в принципе, это общая проблема для Украины, но для Крыма особенно. Да? И люди, которые нас клеймили в том, что мы уехали и предали, многие из тех людей, которые до 2022 года жили в Крыму, с 2014 года, после полномасштабного вторжения уехали из Крыма, и сейчас уехали в достаточно благополучные страны. У нас будет очень много, и это будет преодолеваться, конечно же, привлечением к ответственности тех, кто должен быть привлечен к ответственности, к откровенным мразям, простите на слове, и манкуртам, которые предали свой же народ и свое государство. Есть критерии определенные того преступления, да, то есть это мы, я говорю еще раз, не правовое государство, есть критерии того, что же является коллаборационной деятельностью. Даже когда мы судим рамку, более уточним ее, оно все равно она будет. А все остальные, которые под эту рамку не попадают, но, к примеру, ментально стали ближе к России, чем к Украине, либо чем к крымским татарам, мы их не привлечем однозначно к ответственности, это все понимают, да? Но нам с ними жить, либо нам продолжать жить с украинскими гражданами, этническими россиянами, да, которые когда-то в 2014 году приветствовали русский мир в Крыму, даже после 2014 года пожалели, раскаялись и все остальное, да, либо те, кто не раскаялись, и они не выехали из Крыма, потому что вроде как им бояться нечего, они просто сидели и получали пенсию. То есть вот этих моментов, связанных с рисками, конечно же, много. Это будет очень сложный процесс. Но это не означает, что нам его нужно делать. Однозначно нужно. Мы должны этим заниматься. Именно поэтому мы говорим, что при понимании всех вариативностей процесса деоккупации, да, возвращения территории,
либо это мирным путем будет, либо это будет военным путем, да, либо в гибридном формате и так далее. В любом случае мы должны готовы быть к каждому из сценариев. Но те вещи, о которых я говорю, это возвращение украинского правового поля, системы, государства и так далее в Крым, они будут нужны при любых раскладах. Будь то это выход россиян из Крыма более мирным путем, либо это будет выход их с разрушением. В любом случае нам необходимо будет работать с нашими людьми. В любом случае нам необходимо будет точки соприкосновения новые искать. Это суперсложные вопросы, да, и нету готовых ответов. Ты не прочитаешь историю Восточной Германии и скажешь, что там готовые ответы. Либо Хорватии, опыт, на который очень часто украинские чиновники некоторые любят ссылаться. Это тоже не так. Да? То есть каждый опыт уникален, мы можем для себя что-то брать, но это не готовые сценарии. Камила Ханум, на каком месте по приоритетности вопрос национальной автономии? Смотрите, мы этот вопрос рассматривали. Вопрос в чем? Что на данный момент никаких изменений, я как бы, да, не перестаю, не, ну, постоянно об этом говорю. До момента нашей победы, до момента прекращения военного положения в стране, никаких, да, мы говорим о правовом государстве, повторю, никаких изменений в Конституцию Украины мы вносить не можем, не можем. Да, поэтому мы можем об этом сейчас думать, мы можем об этом дискутировать, вести конструктивную дискуссию, встречаться фокус-группами, да, говорить о плюсах, минусах и все остальное, да, но финализованного решения мы не сможем принять до окончания военного положения. Единственная форма существования украинского государства в Крыму и возобновления органов власти — это военная администрация, о чем я вам говорила. Принимать украинский парламент. Это 300 плюс голосов не за время одной сессии, это несколько сессий, должно быть две минимум, чтобы принимать такие решения. Поэтому я очень вам благодарна за то, что вы эти темы постоянно поднимаете. Их нужно поднимать, задавать вопросы представителям и Меджлиса крымско-татарского народа, в том числе, да, видение будущего Крыма, роли Меджлиса, роли Курултая, представительских органов, реформирование, которое, очевидно, необходимо будет делать, новых выборах, участие молодежи в этих процессах, да, инклюзивности этого процесса и все остальное. Но на данный момент никаких изменений в Конституции, поэтому, когда мы говорим, вы у меня спрашиваете про первоочередные шаги, в силу того, что это военное положение, первоочередными они никак не могут быть, да, то есть мы можем это обсуждать, мы это, конечно, уже обсуждали. Мы прописывали это в своих стратегических документах, но мы не говорили ни о каких финализированных решениях, которые, еще раз повторюсь, должен принимать украинский парламент. Уже несколько просто спикеров говорили нам о том, что вопрос автономии не на часе, в том числе, когда-то мне вспоминал Эмиль мой эфир с Айлой Бакалы, она говорила, что сначала нужно исправить все, что происходит на территории материковой Украины. Недавно нам говорил об дело этом не том, что не на части, Яр Куршутов. Дело не в том, что мне на части. Дело в том, что сейчас мы этого делать никак не можем. Есть Конституция Украины. Мы граждане Украины. Я представитель государства. Я уважаю Конституцию. Да? То, что запрещено напрямую, мы не можем этого делать. Но вы согласны с тезисом, что? Например, как бы предыдущего точно. Нашего гостя Сиара Куршутова, который сказал, что сейчас это даже ловушка и опасность, когда, если даже могли бы сделать, не нарушая Конституцию, что сейчас это ловушка и опасность, прежде всего для крымских татар, которых будут пытаться за это клеймить в Крыму, и они от этого очень сильно пострадают, в том числе наши близкие.
Ну, скажем так, то, что наших крымских татар это обклеймят в любом случае, да, поэтому ну, мы много решений принимаем относительно крымских татар. Мы крымских татар признали на уровне государства коренным народом. Да, я знаю, что это был очень сильный сигнал со стороны президента Украины, украинского парламента, сигнал для крымских татар, да, что Россия не считает крымских татар коренным народом, считает просто малочисленным национальной меньшиной. Единственной формой для фактически такого коллективного управления считает национально-культурную автономию, что отображает фактически это просто какая-то организация, танцы, прятки и все остальное. Да? На уровне государства Украина заявляет совсем иные вещи. Да? Мы говорим, что это коренной народ Украины, который сформировался там, который имеет право на реализацию своих культурных прав, политических прав и все остальное. Это разные вещи. Но я не знаю, преследуют ли сейчас из-за такого абсолютно каждого крымского татарина. Очевидно, что нет. Поэтому я считаю, что обсуждать можно. Это нормально. Вопрос в том, чтобы говорить, что мы изменений принять еще раз не можем. Да? Можете не спрашивать о моей личной позиции. Я как крымская татарка могу говорить все, что угодно, но я являюсь представителем государства на своей позиции. Любое мое слово будет трактовано как позиция президента Зеленского. У нас был один из вопросов от зрителей, именно как крымской татарки Тамили Ташевой. Верите ли вы в то, что крымским татарам удастся объединиться на основе идеи национальной автономии? Если да, то что нужно сделать для объединения? На первую часть, возможно, я не буду отвечать, да, но если говорить о том, что необходимо сделать, нужно больше говорить между собой, нужно понимать, что системы, которые сейчас существуют, они однозначно нуждаются в реформировании определенном, обновлении определенном. Не могут одни и те же люди, которые были 30-40 лет назад, при всем том, что они прекрасные, потужные, да, ценностные и так далее, управлять и говорить о будущем крымских татар вечно. Необходимо освежить и дать новые импульсы нашим представительским органам. Я уверена, что это произойдет после возвращения контроля над Крымом и возможностью свободно волеизъявляться, в том числе как крымским татарам, и проводить выборы делегатов Курултая, и выборы Меджлиса и так далее. Если говорить о том, что не совсем в ближайшей перспективе произойдет деоккупация, а чуть-чуть подольше, как вы говорили ранее, то есть мы понимаем, что разные могут быть сценарии, как вы видите, возможно ли реформирование национальных органов на материке еще до деоккупации? На материке на данный момент это сложно, в любом случае, потому что доступа к территории у нас нет. Основная масса крымских татар проживает на территории полуострова. Соответственно, провести выборы легитимные, да, в наши представительские органы фактически, если не невозможно, то очень сложно, да. Можно, конечно же, думать и о электронном голосовании и так далее, но опять-таки у нас реестра избирателей как таковых нету, чтобы это делать, крымско-татарского избирателя. То есть много вопросов есть. Но уже сейчас можно давать возможность, там, я не знаю, условно, какие-то стажировки в Меджлисе, да, это полноценное функционирование отделов в Меджлисе, которые есть, там, международные, медиа и так далее, давать возможность молодой крови это как бы участвовать в этих процессах, понимать, как они, да, ездить, я не знаю, в какие-то делегации, вовлекать кого-то в те делегации, которые сейчас есть со стороны Меджлиса, во всех встречах, которые происходят. И, соответственно, нарабатывать, конечно, в том числе
стратегию и видение того, а как мы вернемся в Крым и что мы будем делать, да, как мы будем реформировать представительские органы. А возможно, они не нуждаются в реформировании. Там, какие общественные движения могут появиться, которые бы давали ответ, я не знаю, на то, какая роль крымских татар в будущем не только Крыма, но и Украины, конечно же, и в мире, да. То есть эти вопросы связаны с примирением, о чем мы говорили. То есть крымские татары, и особенно там такие молодые ребята, там, как вы, активные, должны, как по мне, брать на себя большую функцию и делать это. Если говорить о времени сейчас, еще до возвращения Крыма под контроль, конечно же, коммуницировать с людьми, которые хотят еще это делать в Крыму. Возможно, да, искать пути коммуникации с диаспорой при всех плюсах и минусах. Да, мы понимаем, что все-таки крымско-татарская диаспора, вне зависимости от того, что они многое хотят и советуют, и пытаются поддерживать связь, все-таки ментально они несколько иные, чем как бы те крымские татары, которые длительное время в Крыму жили, либо с трудом возвращались в Крым после депортации. У нас много, опять-таки, и схожих моментов, но и очень много непонимания между собой. Да? Все-таки крымские татары, живущие в Украине, в принципе, крымско-татары – это очень свободолюбивый народ. Наверное, это нас объединяет во многом с украинцами, и почему мы, как крымские татары, на втором Курултае для себя приняли решение поддерживать Украину как государство, да, и выступать за ее территориальную целостность. Наверное, именно потому, что слишком много у нас связано, конечно же, но и дух свободы очень важен. В отличие от многих людей, живущих в диаспоре, не в таких свободных государствах, назовем это так, не буду называть страны, как Украина. Хорошо. Чоксалнос, Тамила. Чоксалнос, да. Спасибо большое. Сиздасагун.